Выбор за чалавекам. Мусульманін гэта той, хто імкнецца прытрымлівацца прыкладу жыцця прарока Мухаммада, мир яму і благословення Усявишнього, не причиняючи шкоди своєю мовою і справами іншим людям, обороняючи слабих і пригнічаних, які іде по шляху справедливості і доброчинності, які допомагає тим, хто живе у нестачі, дає милостиню бідним, який стіплий і великодушний. Чим більш добрих справ здійсняє мусульманин, чим більш він поминає Усявишнього, чим більш він виправляє свій норов, просячи пробачення за свої хіби ці грахи Всевишнього Аллаха, тим більш лепшая взнагорода чекає його в раї, поділеним на шматліке взровні і сади. У супротилеглості йому неверник, безбожник, який здійсняє агідні вчинки і грахи, чинячи несправедливість і беззаконня, причиняючи шкоду людям своєю мовою або справами, таки буде все більш і більш опускатися в будучее перед їм покарання, опускаючися все ніжей і ніжей. Чоловіку дадзений вибір, ці буде він старатися стати праведним і покорливим Богу мусульманином, ті ж він відвернеться від Бога, укрутивши себе на шлях погибелі. Поспей же звернуться до Всевишнього з покаянням і щиростю, покуль тече в твоїх жилах кров, і смерть не прийшла до тебе, як гром серед ясного неба. Прийди на шлях вирятування і вічного щастя, подрихтованого тільки для богобоязних вірників, над якими злітувався Пан Бог. Саправди, Аллах не міняє становища людей, покуль яны не змінять самих себе.